Київрада розірвала договір оренди з посольством Росії. За проголосувало 73 депутата. Йдеться про земельну ділянку площею майже пів гектара на Пєтрофлотському проспекті в Києві. Договір про оренду уклали ще 99-го року. Проект рішення про розірвання був готовий з початку квітня. Саме посольство, нагадаю, не працює, тому що дипломатичні відносини з країною-агресоркою припинені від початку повномасштабного вторгнення. І депутати також звернулися до Кабінету міністрів України щодо повернення майна до постанови російських варварів до власності української держави.